Наталія Володимирівна Дев'ятко народилася у Дніпропетровську 11 січня. Письменниця, перекладач, журналістка, науковець, рецензент, кандидатка філософських наук. Закінчила Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, спеціальність – журналістика. Член Національної спілки журналістів і Національної спілки письменників України. Упорядниця колективних збірників, співавтор понад 30 книг. Працює в стилі фентезі, пригодницька фантастика. Три її твори увійшли до останньої версії шкільної програми. Кілька книг мають аудіоверсії. Лауреатка престижних премій займає топ-позиції у рейтингах сучасних українських авторів. Коли серце в'яне співаючи, пусті ясла та у кожного свій кам'яний хрест, то українська література. Коли гарний господар, квітучий вишневий сад, норовлива невістка чубиться зі свекрухою, то українська література. Коли жорстокий імператор, пірати вирують у морі, а воно є домом для борців за свободу, то українська література. Молоді автори доводять, що вона є різна. І, до речі, молоді не значить недосвідчені. Моя гостя має досвід, чималий письменницький, а ще вона науковець, критик, журналіст. Наталя Дев'ятко на дев'ятці у проєкті «Пані та панове». Мене звати Олеся Горенко. Наталя, ще раз вітаю тебе. Я дуже рада, що ми нарешті зустрілися, тому що ти неймовірно зайнята особистість. У тебе багато відряджень, цікавих. І, до речі, останнє з таких великих, я так зрозуміла, що це був форум видавців. Ну, помітна, в принципі, подія, не лише для письменників. Що було цікавого там? Що ти взагалі можеш сказати? Що нового у світі письменницькому, українському? Так, доброго дня. Мені приємно бути на цьому каналі, в цій програмі. І що можу сказати за Львів? Львівський форум – це та подія, на якій має побувати кожен письменник, бажано не один раз в житті, кожен молодий вчитель, бажано хоча б один раз, і бібліотекар кожен. Ну, хоча б раз на 5 років. Це був вже 24-й форум видавців, на який з'їжджаються і автори, і літературні критики, і дуже багато читачів, не тільки з міста Львова, а з усієї України, і міжнародні різноманітні, і читачі, і письменники, і видавці, всі зустрічаються. Це настільки велике свято для Львова, яке охоплює майже всю історичну частину. Це понад 50 різних локацій, де постійно щось відбувається. Хтось презентує книжки, у когось літературні дискусії. Ну, я можу сказати з того, що мені на цьому форумі сподобалось, нарешті в Україні починає з'являтися жанрова література. Нарешті, схоже, що у нас будуть і українські детективи, і українська фантастика, і українське фентезі, а не тільки українська проза, як це було раніше. Ну, дуже сподіваємося, що ті дискусії, а форум – це є такий барометр того, що відбувається в Україні, вони матимуть продовження у видавничих серіях. Дуже-дуже цього хочеться. От дивись, барометр же ж не тільки письменників, а й читача. От обов'язково. Який зараз є український читач? Ну, такий трошки там середній портрет його. Чого він вимагає? Якої літератури хоче він? Ну, як на мене, що найперше, читач хоче літератури різноманітної, бо читачі дуже різні. Читач уже багато прочитав історичних романів і сучасних, і тих, які пов'язані з нашою минувщиною. Зараз з'являється досить багато екранізацій українських письменників провідних, таких як Андрій Кокотюха, як Марія Матіус. Ось ми бачили, була екранізація Володимира Лиса «Століття Якова». Кажуть, що до Нового року з'явиться близько 10 фільмів нових або міні-серіалів, і зараз багато хто збирається йти на сторожову заставу Володимира Рудківського. Це фентезі, і скоро ми побачимо не тільки книгу, яку вже багато хто прочитав, але й фільм. Ідуть зйомки «Джурко за кашвайки» Володимира Рудківського. Дуже люблю я цього автора, який і для дітей, і для дорослих пише. І можу сказати, що наш читач починає вже дивитися на українську літературу з точки зору, а чи може взагалі література українська задовольнити попит. Бо ми бачимо, що зарубіжна література, вона дає дуже багато всього. І інтелектуальний детектив, якого немає, а люди шукають. І пригодницькі книжки, їх багато за кордоном, а в нас це тільки починається. Читач починає запитувати, і я це бачила неодноразово на форумах, підходячи до якоїсь ядки, де продають книжки на форумі,
А чи є у вас такий-то жанр українських авторів? Тобто читач став більш вимогливим до видання, і це мені дуже подобається. Дивись, ти пишеш у жанрі фентезі, так? Фантастичний, пригодницький жанр. Ти себе відчувала, коли починала писати, новатором, тобто таким піонером цього жанру? І чи зараз, ну, може, таке слово не дуже влучне, але конкурентів у цій царині в тебе багато? Хотілося, щоб було якомога більше, насправді, бо чим більше різних письменників, тим здоровіший простір. Mm-hmm. І тим легше всім письменникам в ньому працювати. І можу сказати, що коли так я починала, то мені казали, що так, як ти пишеш, mm-hmm. ніхто не читатиме і ніхто не видасть. Mm-hmm. І це взагалі нікому не потрібно, бо хочеш писати українською, пиши або на історичну тему, або пиши про мавок, русалок, чугайстрів. Я дуже люблю мавок, русалок і чугайстрів. Але піратів поки я не хочу писати про них. Є багато дуже гарних книжок, і Дара Корній, і Оксана Радушинська, і Олена Лань, і у них є те, про що я сказала, національне, міфологічне, у мене теж воно є, але зовсім по-іншому. А, до речі, тобі було важливо зустріти от, перед тим, як почати активно видаватися, людину, яка в тебе повірила? Тобто сказала, слухай, ну про мавок вже багато написали, пиши так, як ти відчуваєш, як тобі пишеться. От була в тебе така людина, або, можливо, ти просто сама це завжди відчувала? Мені щастило з людьми, мені щастило з вчителями, причому з дитинства. Мій перший вчитель, який навчив мене боротися і вірити в себе, це був Ігор Попо, наш поет знаний, і він мені завжди казав, тримай хвіст пістолетом. Тобто ніколи, щоб з тобою не відбувалося, не треба нудитись, не треба казати все пропало, все буде погано, треба йти далі. А потім в моєму житті був нині теж уже покійний Володимир Дмитрович Буряк. Він відкрив для мене українське національне, і потім в науці я продовжила його теми, додала своє, і він багато чому мене навчив і як людину, і як письменника теж. Ще в моєму житті був Віктор Савченко, український фантаст. Його твори зараз рекомендовані для читання в 10 класі. І мені дуже приємно, що цей фантаст буде відомий ще більше в Україні, ніж раніше, бо більшість своїх творів він написав до 2000 року, а українська література почала як така розвиватися вже після. Угу. Тобто це теж є певна проблема ринку для старших письменників. Він мене навернув в українську мову разом із ще одною надзвичайною людиною, нашим земляком Олексою Вусиком. Угу. Теж, на жаль, нині покійним. І хто хоче знати, наскільки багата українська мова, я всім раджу словник українських синонімів Олекси Вусика, бо стільки синонімів, скільки має українська мова, певно, немає ніяка. А ця людина, вона зібрала це все багатство і можна тим всім користуватися. На жаль, Олекса Сергійовича не стало цієї весни. І ось ці люди, вони дуже сильно на мене вплинули, вони повірили в мене, причому повірили як в українську письменницю. Бо починала писати, як і всі майже тут, російською мовою. І я любила Україну, але можна писати і російською, і любити Україну, як багато хто каже. А вони розгледіли в мені ще тоді школярці і студентці, що це є українська література, яка має писатись українською. Завдяки тому я така, як є. Ну, дуже, я так розумію, багато духовно, то дякую усім твоїм вчителям. Ти у Львові презентувала книгу, я так підозрюю. Це були «Скарби», чи це була остання легенда про юну весну. Я так розумію, що зараз ти готуєш перевидання цих книг. Вони, до речі, з тобою, так? Можемо так, подивитися, так, які гарні обкладинки нові. Я знаю, що твої книги потрапили до шкільної програми від 7 до 9 класу, так? Якщо я не помиляюсь, позашкільне читання. І ще я прочитала, що ти, в принципі, до шкільної освіти маєш певне відношення, ти брала участь в експертизі підручників, в принципі, з української або зарубіжної літератури для 9-го, здається, класу. От що ти взагалі можеш сказати зараз про шкільну освіту, про обов'язкові дочитання шкільні твори? Тому що я трошки, може, повернуся до свого власного досвіду. В мене була однокласниця, вона, до речі, дуже розумна, талановита дівчина була,
і колись вона просто не витримала, коли от якось у нас один за один за одним був Стефаник, там це, ну, і всі вже вмирали. Так, так, все було дуже сумно, всі вмирали, і вона якось не витримала і сказала нашій дуже прекрасній вчительці Наталії Іванівці: ну скільки можна, ця українська література — це постійний сум, якісь сльози, я просто вже не можу, в мене вже депресія від того. І дійсно, хоча це було не дуже коректно, але дійсно було таке враження, що нічого світлого не відбувалося. Так, я розумію, що ми маємо знати усю нашу темну історію. Вона була сумна, і ми маємо за чим плакати, але чи можемо ми далі будувати яскраве, добре, сильне майбутнє, сильної держави, якщо ніколи не будемо бачити нічого, крім того суму? Тобто, що зараз зі шкільною програмою? Нашим дітям дають трошки посміятися, може трошки пофантазувати, трошки відволіктися від усіх таких драматичних сторінок історії нашої. Що ти скажеш про це? Так, і чи потрібно? Дають, і це потрібно обов'язково. Література має бути збалансована, тим паче в шкільній програмі. Бо цей варіант «всі померли, все сумно і як все страшно», він був і в моїй шкільній програмі, коли я вчилася. Зараз програма змінилася, і вона буде змінюватись надалі. В обов'язковій частині програми вже вчать на перший рік твори сучасних письменників. Це і «Таємниця козацької шабли» Зірки Мензатюк, це пригодницька казка, яка нам відкриває всю Україну. Це і надзвичайні твори Володимира Рудківського «Джури» про козацьку історію, але таку міфологізовану. Це і, ну, начебто комікс, але дуже такий смішний, і який люблять читати ті, хто взагалі не хоче читати, Лесі Вороніної «Таємне товариство боягузів». Воно начебто просто, але дуже смішно. Потім ще є книга Гавриша, сучасного письменника, про Івана Силу, і фільм по ній знятий. Марина Павленко, «Русаленька 7-го В», ну це взагалі школа, любов, семикласники, ну не треба казати, має наскільки це може бути цікаво читачам. Потім ще надзвичайна письменниця Ніна Бічуя, «Шпага Славка Беркути», це психологічна проза, дуже глибока. Твори з'являються і дуже сильно оновили додатковий список, той, який на літо, той, який для тих, хто хоче читати. До нього увійшло кілька десятків сучасних авторів, серед яких половина – це автори молоді, автори, які пишуть зараз і пишуть досить багато. Тому література змінюється, ставлення до літератури має змінюватись у читачів, і потім програма буде оновлюватись далі. Зараз оновлюють 10-11 клас, а після того повернуться до 5-9, і я думаю, що той варіант, який буде через пару років, надзвичайно сильно відрізнятиметься взагалі навіть від того, що є сьогодні. Все це зміни. І якщо хтось нас дивиться, освітянин, і вважає, що ось там в якомусь класі, бо, наприклад, в 9 класі мені часто освітяни кажуть, ну якби у ту давню літературу все-таки вивчати менше, ніж, кажу, пишіть в міністерство. Бо зараз дуже багато вирішується через інтернет, на платформі ЕДЕРА, де йдуть обговорення, на тих мейлах, які висвічуються під час громадського обговорення. Якщо ви щось хочете змінити, напишіть про це електронкою. І, можливо, до вас дослухаються, бо коли були зміни зараз, дуже багато пропозицій, які надійшли електронкою, були враховані. Це мені потім розказували у міністерстві. Тобто приходить час, коли починають слухати, дослухатися. Так. І треба щось діяти. Так, хочеш щось змінити, скажи про це, що найперше. Просто не мовчи. Так. А ти багато спілкуєшся, в принципі, зі школярами. Я так розумію, що в тебе зустрічі відбуваються постійно. Що цікавить їх? Які запитання вони тобі ставлять? Ой, вони багато мене про що запитують, починаючи від теми, ви пишете коли? В день або вночі, від руки чи на комп'ютері, як до вас приходить натхнення, як ви спілкуєтеся зі своїми героями, кого ви любите, і закінчуючи дуже філософськими речами, пов'язаними не тільки з моїми книжками, а взагалі з літературою, з життям, зараз є дуже багато талановитих і розумних школярів. Набагато більше, ніж може здаватися на перший погляд. Я ще роблю іноді зі школярами різні проекти. От, наприклад, проект «Рідний край у словах і барвах».
який був всеукраїнським задуманий, а в результаті став міжнародним. До нього увійшли 54 письменники з усієї України, двоє з-за кордону. І цей проєкт ілюструвався і озвучувався дітьми Дніпропетровщини. Тобто такий спільний проєкт між нашими дітьми і професійними письменниками. А зараз міністерство через сайт Інституту змісту модернізації освіти є такий ресурс, і на цьому ресурсі є розділ закордонним українцям. І ось коли наповнювали цей розділ, рідний край у словах і барвах став його дуже великою частиною. Тобто оцей проєкт, через нього пропонують закордонним українцям, діаспорам знайомитись із сучасною літературою, і тими, хто читає сучасну літературу, з нашими дітьми в рамках цього ресурсу. Це дуже приємно. Прекрасно. Наталя, я ще хотіла б розкрити тему аудіокнижок. Мені здається, це взагалі також не дуже пересічна, не дуже пересічний взагалі досвід для українського письменника мати, окрім друкованого видання, ще й аудіокнижку. Розкажи про це. Ти зробила його безкоштовним, цей проєкт. І хто озвучував твої книжки, кому ти це довірила? А мої твори озвучували різні люди. Деякі мої твори озвучувались на радіо і тут, і в Києві. Деякі мої твори озвучували діти. Це взагалі дуже цікаво. Але зараз мова йде справді про такі глобальні речі, бо все-таки, якщо озвучує хтось, то це щось маленьке або фрагмент. Мені хотілося, щоб деякі мої твори були озвучені повністю. Хочеш зробити добре, зроби це сам. Ну, я це вмію, тому мені було... У тебе є дикторський досвід, так? У мене є дикторський, так. Потім у мене серед моїх надбань університетських я закінчувала наш національний університет. Профіль радіо у мене був по факультету, тому я знаю, як працює монтажна програма зі звуком і що можна робити з мікрофоном. І тому я знайшла можливість в домашніх умовах, але надзвичайно якісно, записати кілька своїх творів, і буду я це продовжувати. От, зокрема, от ця книга, яку я зараз тримаю, це «Легенда про юну весну». Це книга, яка увійшла до 7 класу. До списків додаткових я її озвучила, і можна її не тільки читати, але й слухати в авторській озвучці. А потім ще одна озвучена книга «Злато сонця, синь води», вона увійшла до 10 класу в додатковий список, теж вона озвучена, а «Скарби примарних островів» – це та книга, яку ще майже ніхто не бачив, бо вона тільки з'явилася, це перевидання в повній версії. Першу книгу трилогії озвучила і виклала в інтернет, другу озвучила, але ще не змонтувала, бо це дуже довгий процес, але буду викладати поступово в інтернет також, ну і в планах озвучити третій том, для того, щоб повністю трилогія була озвучена. Взагалі-то озвучки для мене це дуже досвід незвичайний, бо серед моїх знайомих, серед моїх друзів є люди, які не бачать. І, в принципі, перша ідея озвучок, вона з'явилася саме в цьому контексті, бо я дарувала їм свої книги, і вони казали, у тебе гарні книги, але нам треба чекати, коли нам їх прочитають. І мені подумалося, може, я прочитаю. І якось все склалося, ну, були ще інші причини. І я почала озвучувати, мені дуже сподобалось озвучувати, хоча це забирає досить багато часу. Насправді зараз дуже багато людей, дуже багато моїх знайомих, в принципі, вибирають такий вид читання, як прослуховування книг чомусь. Тому, ну, мабуть, це дань просто сучасному життю, нашому такому виру подій, коли ти просто маєш слухати книги, коли їдеш там. Але аудіокнига зовсім інакше сприймається, ніж друкована. Річ у тому, що коли читаєш сам, ти все уявляєш і ніхто тобою не керує. Коли ти слухаєш, то інтонацію все-таки ти переймаєш і акценти переймаєш у того, хто читає. Тому це все-таки трошечки залежність іде від того, хто і як прочитає. Я прочитала трошки твоїх інтерв'ю з минулого, і ти в одному з них говорила про те, що поки ти пишеш, поки ти працюєш над книгою, в принципі, герої тебе не покидають, ти з ними як проживаєш якесь життя. Як легко вони потім йдуть, коли ти пишеш кінець, крапка?
Як потім, може, з кимось дуже так важко прощатися, тому що ти дуже звикла думати, а як би він зараз поводився, як би він, може, не знаю, сказав або який жест би зробив. Як це відбувається? Мені взагалі дуже цікаво завжди оцей процес. Це дуже цікаве запитання. Мене насправді про це ніколи ніхто не питав, от саме так. Я сама замислилась, а чи йдуть вони взагалі? Коли ти з кимось знайомий, незалежно від того, були добрі в тебе стосунки з людиною чи недобрі, все одно ти про неї пам'ятаєш. Але вже відчуваєш до неї емоції сильніші чи слабші, то інше питання. Ну, з героями, певно, так само. Тобто це от ті, з ким ти познайомився, і вони з тобою залишаються так чи інакше назавжди. Але може рватися емоційний зв'язок з якихось причин. Іноді герої повертаються в твоє життя. Наприклад, коли було перевидання «Почати скарбів примарних островів», і я постійно спілкувалася з художницею, а це надзвичайно талановита львівська художниця Алла Марковська. Ілюстратор цього видання. Так, ілюстратор. В книзі дуже багато ілюстрацій. Вони є і в варіанті кольоровому, але ну, Богдась колись буде подарункове видання, і це надзвичайна графіка, абсолютно продумана. Деталей дуже багато. Це все малюється вручну, тоді сканується і вже потім стає ілюстрацією. Неймовірно виглядає, чесно кажучи. А уявіть, як воно виглядає в кольорі. Тобто в кольорі це взагалі це космічні, абсолютно позаземні іноді речі. І ти не розумієш, як можна настільки промалювати текстуру тканини, дерево, метал, оці всі відблиски, тіні, крапки. Тобто це надзвичайний талант, надзвичайна майстерність, але найцікавіше, що чим відрізняється ілюстратор від просто художника. Художник він бачить і малює своє, а ілюстратор бачить те, що автор справді написав. Має. Так, автора ілюстратор побачити. Ходить по тому світу авторському. І, звісно, що, щоб говорити з ілюстратором на рівних, доводиться повертатися до своїх героїв, і ти знову заражаєшся їхніми емоціями і робиш ще одну подорож, але зовсім інакшу у той світ. Тому герої, певно, ніколи не йдуть. Так само посилання до одного з інтерв'ю. Ти говорила, що хтось вбачає у скарбах, я зараз про цю трилогію кажу, трошки політики. А ти сама її не вбачаєш? І взагалі, чи ти, ну зараз багато хто хоче писати про політику, метафорічно, там, якимось чином. Чи є в тебе таке бажання? І от взагалі цей жанр фентезі, як тебе, грубо кажучи, занесло до нього. Чому фентезі? Чому фантастика? Чому не інший жанр? Я дуже люблю світи, читати про різні світи. Я дуже люблю мандрувати, бувати в різних містах, селах. Взагалі, якби я могла, я б мандрувала дуже-дуже багато, але ну, це певні обмеження по часу, по фінансах, і хочеться бачити якомога більше. І я люблю створювати світи. Для того, щоб хтось міг помандрувати ними, бо кожна книга – це спосіб подорожувати. Це мандрівка, так. Як в одній з улюблених моїх книжок Корнелія Фонке «Чорнильне серце», одна з героїнь каже, скільки разів вона була в тій, в іншій країні, а ще на Марсі, в Середзем'ї, в Шангрі-Ла. І все це подорожі здійснені через книжки. Хто ще не знає про таку книгу Корнелія Фонке, це дуже відома людина у світі. В нас її, на жаль, досить мало знають. І її книга увійшла до шкільної програми зарубіжної літератури, до речі. Я вам раджу і фільм подивитися, і книжки її почитати нашої сучасниці. Стосовно політики і скарбів, скарби я почала писати в 2006 році. Тобто 2006-2007 – це якраз час, коли була створена більша частина тексту «Скарбів». Потім я, звісно, до книги поверталася, але вже закінчення було, крапка була поставлена в 2007-му. І так справді звуть головного героя, і завжди так звали, Ярошем Соколом. Ну, я люблю хижих птахів. І тому, певно, таке прізвисько має мій герой. Ярошем він захотів назватися сам. Сподобалось йому таке ім'я. А от, ну, потім виявилося, що не один такий Ярош у світі, Ярошів багато, і всі вони дуже різні люди. А от, а сама книга, так, конфлікт можна перевести в політику, але вся література, так чи інакше, вона має якісь підтексти, навіть якщо там вони не закладалися. А якщо тому людина... що політика – це завжди про справедливість і несправедливість. В якомусь сенсі так. Боротьбу, так. І тому, коли моє піратське братство, а потім окремі пірати і вільні люди борються
борються з імперією, яка хоче загарбати весь світ, інший світ, не наш, але іноді дуже схожий на наш, то якщо це політика, так, це політика. А якщо це допоможе в політиці, і люди побачать, наскільки імперський світогляд це є недобре, я буду тільки рада. Наталя, мені дуже приємно з тобою спілкуватися, і дуже мені дуже жалію, що час нас добігає кінця. Я тобі дуже бажаю нових книг, нових подорожей і у твоїх книгах, і реальних, і бачити багато моря, тому що ти його любиш, я знаю. Дякую, що прийшла. Хороших ілюстраторів і гарних героїв тобі. До побачення. Це був проект «Пані та панове», і я, Олеся Гаренко. Люблю вас!